Інформацію Онищенка зараз перебуває в Британії, де активно спілкується з представниками українського політичного істеблішменту. Зокрема, лідер однієї з фракцій відвідував його в Британії, де вони обговорювали подальші політичні плани. За моєю інформацією, Онищенко готовий робити публічні заяви про те, як від нього вимагали гроші, як він фінансував певні політичні проекти в Україні і що за це йому було гарантовано. Таким чином, Онищенко, за моєю інформацією, він вважає, що в Україні з ним поступили несправедливо, він готовий мститися. Але він зараз перебуває на території Британії. Втік він туди завдяки тому, що йому 20 днів підозрюваний підписував в Генеральній прокуратурі України. Щодо скрапленого газу, за вашу інформацію, та афера, яку, як ви кажете, готується в прокуратурі, ви вважаєте, що якщо пролюднити ці дані, то може і не статися, так? Я вважаю, що те, що відбувається, це спроба вивести Бойка з-під удару. Ця спроба вже відбувається не один місяць. Бойка напряму фігурує в цьому кримінальному провадженні. І я неодноразово стверджував, що існує проект подання про його затримання та арешт, підготовлений слідчим Адріаном Лупу. Він був підготовлений ще в липні минулого року. Там лишалось тільки поставити підпис генпрокурора Шокіна. Шокін його заблокував і не дав йому розвиток. Луценко це подання так само не підписав, а передав все це провадження в військову прокуратуру до Матіоса. Пан Матіос перебував свого часу в відносинах з Юрієм Льовочкіним, який є правою рукою і соратником Бойка. Зокрема, Матіос працював в структурі адміністрації президента під керівництвом Льовочкіна в часи Януковича. Таким чином, тут очевидний конфлікт інтересів. І мета Матіоса, на моє припущення, полягає в тому, щоб вивести Бойка з-під удару з огляду на історичні зв'язки з цим політичним угрупуванням, які в нього є. Що стосується, зокрема, цього провадження, то по цьому провадженню був затриманий молодший з братів Кацуб, який був заступником голови правління «Нафтогаз України» після того, як його старший брат пішов з цієї посади. Обидва брати Касуби згадуються так само в цьому кримінальному провадженні і навіть в поданні на Бойка, яке і не було так реалізовано. Але сам молодший з братів Касуб, він арештований, і проти нього було висунуто підозру. Старший брат Касуба втік за кордон, є підозра, що він перебуває на території Росії. І зараз вирішили розіграти комбінацію, що начебто Касуби дають свідчення і кажуть, що Бойко ні до чого, що причетний до цього був Курченко і Арбузов. За це вони компенсують формальну частину грошей до державного бюджету. Головну частину вони віддають в якості відкату відповідальним працівникам Генеральної прокуратури та керівництва держави. Після цього вони повертаються, один з братів повертається на територію України, а другий брат випускається з-під варти, і таким чином реалізовується вся комбінація. Бойка виводиться з-під удару, брати Касуби отримують можливість бути на свободі і повертатися в Україну. І справа Курченка фактично вона втрачає будь-яку перспективу, тому що ні Курченка, ні Арбузова дістати з Росії буде неможливо. За вашими словами, існує змова генпрокурора, генпрокуратури і голови опозиційного блоку Юрія Бойка. А для чого це прокуратура? Існує на рівні президента України Петра Порошенка і Дмитра Фірташа, яка була зафіксована у Відні в березні 2014 року, коли було укладено так званий Віденський пакт, за яким Віталій Кличко не пішов на вибори президента. Дмитро Фірташ гарантував, що Кличко не піде, а це політичне групування отримало гарантії свого, скажімо так, політичного довголіття і непереслідування з боку нової влади. Цей пакт, він досі виконується. Що стосується, зокрема, відносин з Генпрокуратурою та Бойком, то ми знаємо, що Бойко неодноразово допомагав, коли треба було владі, в їх делікатних питаннях, що стосується, наприклад, дефіциту голосів, яких не вистачає для прийняття рішень в парламенті. Так само ми знаємо, що Сергій Льовочкін і Петро Порошенко, в них нормальні ділові відносини. Юрій Бойко регулярно спілкується з президентом. Шокін, коли був генпрокурором, його правою рукою працював колишній підлеглий Бойко і так далі. Тобто існує багато зв'язків між цими політичними групуваннями. В тому, що цей сценарій реалізовується, в мене немає жодних сумнівів. Мета Бойка – це бути чистим на момент наступних президентських виборів. Такі, ми знаємо, що вже навіть його включають в соціологічні опитування, як начебто кандидата від опозиційного блоку на виборах президента. Я думаю, що зараз це робиться для того, щоб на момент, коли ці вибори будуть відбуватися, вже про цю справу Курченка забули і жодних запитань до Бойка не було. Що є докази, чому б не ініціювати якесь розслідування окремого департаменту Генпрокуратури, наприклад, не Матіуса? Генеральна прокуратура підлегла генеральному прокурору Юрію Луценко. Юрій Луценко є частиною цієї змови. Інакше б він не передав провадження по скрапленому газу в відання військового прокурора Матіоса, який взагалі не має жодного відношення ні до цієї сфери злочинів, ні до цієї сфери компетенції.